Хвилинку уваги. Друзі, як шеф-кухар можу сказати, подобається мені цей чай. Тому що він незвичайний чорний. Щоб розкрити душу напою, потрібні відтінки, витончені штрихи. Добре сказано, шеф. Але я скажу простіше. Візьмемо цей вечір, приберемо музику, вимкнемо світло, і буде звичайний вечір. Ось так і з чаєм. Легкі ноти фруктів наповнюють новим звучанням класичну мелодію чаю. ТЕС – ідеальна чайна композиція.